Ну а більше про ситуацію на фронті далі ми говоритимемо в нашому ефірі з Дмитром Снігирьовим, військовим експертом. Він долучається до розмови. Пане Дмитре, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Северодонецьк залишається одним із найбільш напружених напрямків боротьби. Наші військові намагаються не дати окупантам встановити повний контроль над містом. Чому це для нас важливо? Сєвєродонецьк – ключове місто в оборонній тактиці українських військ. Власне, йдеться про те, що гарнізон Сєвєродонецька і Ліщанська наразі виконують функції стримання російських окупаційних військ. Не випадково, власне, поблизу цих двох українських місць зосереджена найбільша кількість живої сили і техніки Збройних сил Російської Федерації. До речі, тактика активної оборони, яку демонструють Збройні сили України поблизу Сєвєродонецька, дає взнаки. На сьогодні місто контролюється приблизно 50 на 50. Збройним силам України вдалося провести контратаку. Відповідна частина житлової забудови міста Сєвєродонецьк, окрім промислової зони, перейшла під контроль ЗСУ. Те саме стосується і міста Лисичанськ. Наразі українські військові утримають під своїм контролем дорогу життя, мовиться про трасу Лисичанськ-Бахмут, і відповідно інше шляхосполучення – це, власне, Золоте Лисичанськ, яке дозволяє здійснювати перевезення з українським угрупуванням поблизу Золоте, Комишуваха, Гірське. Наразі можемо говорити, що в Луганській області фактично зупинено російський наступ, ба більше того, всі наміри російського військового командування щодо розчленування українського угрупування поблизу Ліщанськ і Сєвєродонецьк зазнали нищівної поразки. Плани російської окупаційної армії створити оперативне оточення не здійснилися. Більше того, українські військові переходять в контрнаступ, зокрема, звільнено два населених пункти, мовиться про Тошківку і Комишуваху, поблизу яких точаться найбільш запеклі бої. За останньою інформацією з місця подій, особові втрати серед окупантів, зокрема, мовиться про 150-ту стрілецьку дивізію, яка вважається однією найбільш боєздатною Збройних сил Російської Федерації, складають від 50 до 60%. Наразі поблизу Комишувахи зафіксована передислокація, власне, новітніх російських систем, мовиться про «Саумалка», це 203-й калібр, відповідно дальність ураження до 40 кілометрів. Саме з цих САУ ведеться обстріли житлових районів Лисичанська і відповідно населених пунктів, де сконцентровані підрозділи Збройних сил України. Крім того, поблизу Комишувахи зафіксована передислокація бойових машин підтримки танків, мовиться про так званий «Термінатор». Варто зауважити, що на озброєнні Збройних сил Російської Федерації є за різними оцінками від 4 до 11 одиниць. Так от, наразі поблизу Комишуваха зосереджено 4 одиниці цих БМПТ, що свідчить про те, що росіяни кинули фактично всі наявні резерви. Плюс використовується тактика, коли створюється чисельна перевага в коефіцієнті 1 до 7 за рахунок так званих мобілізованих, тобто громадян України, мешканців окупованих територій, яких використовують фактично в якості гарматного м'яса для продавлювання української оборони. Менше з тим, Збройні сили України тримаються, ба більше того, як я ще раз підкреслю, наносять контратакуючі дії, які не дозволяють російським окупантам вийти на адміністративні кордони Луганської області. Пане Дмитре, Україна отримує зброю по ленд-лізу, і це, звісно, дуже непокоїть і лякає агресора. Як ви гадаєте, окупант намагатиметься виграти час до осені, поки до нас їде це все озброєння? Можливо, вони спробують захопити якомога більше територій, я маю на увазі Росію?
Ну, власне, саме наявність сучасної американської європейської зброї дозволить якісно змінити характер військового протистояння. Наразі мовиться про те, що це війна ствольних систем і система артилерійського залпового вогню. Відповідно, якщо ми говоримо про те, що американські РСЗВ мають дальність ураження від 70 до 80 кілометрів, той час, як російські зразки, зокрема БМ-21 Град, це 20 кілометрів, смерч до 35 кілометрів, то відповідно, маючи от таку перевагу і головне, швидкість перезарядження – це декілька хвилин, на відміну від російських, які займають до 20 хвилин, ми можемо тоді говорити про зміну характеру військового протистояння і нанесення ударів, в першу чергу по тиловій інфраструктурі армії країни-окупанта. Плюс відповідне постачання гаубиць з калібром 155 мм з дальністю ураження від 40 до 60 км. Я нагадаю телеглядачам російські аналоги «Гіацинт М100С» – це від 25 до 30 км. Себто мовиться про те, що сучасні американські зразки дадуть можливість Збройним силам України змінити характер військового протистояння і відповідно перейти від активної оборони до контрнаступу. Україна та Росія провели обмін тілами загиблих військових за формулою 160 на 160. Чи можна говорити про те, що РФ потроху відмовляється від переможної пропаганди, зухвалої риторики і таки, можливо, дасть росіянам поховати своїх загиблих? Ну, йдеться про те, що, власне, Росія вже відмовилася від риторики. Давайте згадаємо, що ще два тижні тому міністр оборони Шойгу звітував президенту Російської Федерації Путіну про те, що Російська Федерація фактично виконала другий етап так званої спецоперації, який, я нагадаю, почався 22 квітня. Йшлося про те, що, на думку Шойгу, російські війська вже фактично контролюють Луганську область. Якщо ми подивимося на риторику російських можновладців і, відповідно, представників місцевих квазіутворень, наразі взагалі не мовиться про якісь конкретні терміни захоплення Луганської області. Вони прекрасно розуміють, що кількість втрат особового складу просто катастрофічна. До речі, згідно американських джерел, на Ізюмському напрямку фактично припинила своє існування 35-та загальновійськова армія Збройних сил Російської Федерації. Втрати сягають від 60 до 70%. Враховуючи це, Російська Федерація проводить на окупованих територіях тотальну мобілізацію цивільного населення віком від 18 до 65 років. Причому мовиться про мобілізацію людей, які не мають жодного відношення до військової справи. Тобто використовують, я ще раз підкреслюю, в якості гарматного м'яса. Причому чисельність так званих корпусів ЛНР і ДНР збільшена з 40 до 80 тисяч. І вони фактично виступають ударною силою, в той час як російські війська і кадирівські загони йдуть в другому, відповідно, третьому ешелоні. Бо Російська Федерація прекрасно розуміє, що втрати особового складу – це є демотивуючий фактор безпосередньо в самій Російській Федерації, де вже наразі піднімається питання доцільності проведення так званої спецоперації. Пане Дмитре, на жаль, час вже закінчується. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Дякую вам за ваш час і за ваші відповіді. Це був Дмитро Снігирьов, військовий експерт у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую вам.